Привіт, друзі! Хочу вам показати супер класний плюшовий чоловічок для дитини від бренду Old Navy. На нашому сайті вони є у кількох кольорах. Все такий голубий, є ще більш рожевий. Супер м'ягесний, приємний плюшовий матеріал. Маємо об'ємні елементи на ручках і на капюшончику. Погляньте, як класно виглядає. У нас тут відкриті стопи та ручки. Ось такий вигляд маємо ззаду. Крутий матеріал. І зручно розчіпається на замок захистом від прищіпань. Всередині також повністю плюш, тому можете бути певні, що він буде достатньо теплий, приємний до шкіри і дуже-дуже приємний. Цей костюмчик, як і багато інших речей, можна придбати у нас на сайті iLoveMommy.com. А я вам бажаю дорогого шопінгу!